Були такі подарунки, типу, кожен назва місця. Там, наприклад, січень, лютий, березень, календарики були. Цього року вже немає такого. Тік-ток вже зробив щось нове. Після липня вже такого не було. Дякую гарно. Льоху заберіть до себе, друзі. Пишіть готове, я зроблю закріп. Але нехай ця штучка відкріпиться. Катерина, дякую за підтримку. Катюшу теж дружимо, сердечко заберемо. Якщо у кого є можливість, вставляйте боксик. Готово, пишуть тільки учасники команди. Пастила, зараз глянемо. Почекайте секунду. Треба, щоб ця штучка відкріпилася. Нам треба скриню. Якщо хто хоче, скриньку виставляйте вже зараз. Своє 100 монеток на 3, боже, скриню по 100 монет майже ніхто не ставить. Я в шокові. Халявні скрині, чесно, це халявні скрині. Забирайте пастилу до себе, друзі. Хто забрав пастилу, пишете готовий, йдете на наступне закріплення. Дякую всім, хто зараз приєднується. О, є бокси. Хто бокси поклав? О, Ваня, ти що? Дякую. Народ, Вані треба ще плюс 40 друзів, чесно. От по красоті зробіть людині, людина заслуговує. Він нас на першому місці. Він мало того мене підтримує. Він поклав скрині на 500 монет за те, що ви зробили йому 1000. Полінка, давай дивимося тебе. Має бути пастила, має бути топчик номер 1 Ваня, топ-2 Саша, топ-3 Соло, топ-4 Солег, топ-5 Вова, топ-6 Вова. А куди Настюша пішла? Куди дівчинка пішла? Вона так підтримала гарненько і пішла від нас. Погано. Світланку забирайте за себе, друзяшечки. Ладно, добре, поїхали далі, дивитися. Лізу також дружимо-кружимо. 2 хвилинки, 100 монечок на 30 людей. Народ на Ваніше лишилось 25 підписок, бо красоті робимо людині гарну циферку. Якщо ні, я просто поверну йому монет. Йому до години часу зарахуються всі 100 монет і все. Він і 500 монет поклав, і ще зараз ще одну скриню поклав на 100 монет. Людина старається, як не знаю що, як ніхто більше. І це буде остання скриня, напевно. Сашка, дякую гарно. Настюшку забирайте до себе, друзі. Там ще топо номер 2, Сашку заберіть до себе, друзі. Анастасія, дякую гарно. Дімаськін, дякую за підтримку. Божики. Ого, Назар, музика, дивимося тебе. Має бути Вадим, має бути 5 топчиків. Добре, забрали попередній закріп, забрали 5 топів, написали готове, отримали наступний закріп нечатком. Ще хвилинка 40 до відкриття боксика. Зараз я перевірю закріп. Соло, Саша, все. Все, Соло, Саша, Марат і більше нікого у вас тут немає. Ви обманюєте, Назар. Назар, я вас тоді блокану. Діма, дякую гарно. Дімчика, заберітеся. Ваня, я вас не побачу. Діма, ви що, дякую за прослати команди. У нас у цьому Польщі немає рейтингу команди. Ну, тобто у всіх країнах є, я не знаю, там в Україні вже де хоч є. А в Польщі немає, на жаль. Тому я дуже дякую кожному, хто підтримав. Кожному, хто підтримав, Ксені, дякую за підтримочку. Ксюшеньку теж поверчатом забирайте. Всіх активних на чатом підписуємо. Натиснули на бокси. Народ, там ще 16 підписок на скриньку. 16 підписок на боксика. Будь ласка, бо я буду виходити і повертати людині монетки. Якщо не буде рівно 1200, повертаю. Анчик, дякую гарно. Ти в Польщі, да? Анчика, заберіть до себе, друзі. Дімчика, дружимо. Всіх активних, як підписуємо на скриньку, натиснули на червону кнопочку, потапили 10 секундочок до відкриття боксика, витапуєте монеточки. І все. Народ, там вже 10 підписок. Давайте, я лишаю вам скриню. Потапайте. Ріск-пап, да? А в якому місті? В Познані. Познань, Познань. Я колись жила в Познані, зараз живу в Познані. Анчик, дякую, гарно. Настя, Кошкіна, Єлена, Вова, Вова. Є підписки. А ви вже у нас були на закріпі. І ви відписалися. Не забирайте закріп. Народ, там обманює. Там обман. Заблокувати. До побачення. Я казала, я вас попереджала ще попереднього ефіру. Якщо ви відпишетесь від попередніх топів, я вас заблокую. Ось, ще одна людина. До анонімуса. До побачення, телебачення. Ви більше нас не будете на ефірі. 16 секундочок до відкриття боксика лишається. Максимально підписка на скриньку. Народ, ще 2 підписочки лишаються. 2 підписки. Подобається у Польщі, народ, є ви що, гоните? Я живу тільки вдома. Я крім дому нікуди не виходжу. Тільки в магазин. Все. Нормально, ну тобто... Не знаю, що сказати. Хочу додому, от і все. Все, Ваня забрали по красоті. Все, мені не стежили з Познані. Ще чесно, ви теж у Познані, круто. Супер, дякую, дуже гарно. Дякую. Анчика, заберіть. Алекса також дружимо-кружимо. Ти хто хоче на закріп? Напишіть готово. Мар'янка, ви вже були на закріпі. Ладно, давайте ще раз закріпимо. Анчик, дякую, гарно. Хто хоче, на 3 хвилинки вставляйте боксика. Я така людина, знаєте, я ні з ким не спілкуюся, я собі сижу вдома. Я єдине, куди виходжу на манікюр. Так, Мар'яна, є речі Польща, Світлана, тут є підписки. Я там не манікюр, якесь там цей, все. Так що. Анюта, дякую, гарно. Танечко, теж на чатом забирайте себе. Друзяшки, всіх активних підписи. Хто хоче, виставляйте бокс за 560 людей онлайн. Ніхто не хоче друзів, в скрині по 100 монет. Дякую, гарно. Дімко, спасибочки. Катюшку також на чатом заберіть. Всіх активних на чатом підписи. Ми зараз падемо на 200 людей, знову хтось боксом покладе. Катерина, дякую, гарно. Інеса, заберіть до себе, друзі. Всіх активних на чатком підписати. Хто подарує такий добрий вечір, забирайте до себе, друзі. Я хочу на закріп. Добре, вступайте в команду. Мен ор...
Боже, я вас не прочитаю, чесно, вибачте мене, дякую, дуже гарно. Назарко теж дружим на чатом, всіх активних підписуємо. Дякуємо, булочки. І будемо зараз з вами прощатися. Якщо зараз буде 300 людей і не буде бокса, будем прощатися і будемо заходити з вами вже завтра. Завтра в обід. Рано мені не получиться зайти, тому що рано маю деякі справи. Буду виходити, у мене виласка буде завтра. Добрий вечір, я диспетчер. Булка, дякую, Орно, боже, де ти такий шалений взявся на мою Олу сьогодні? Булочка, дякую, гарно, заберіть Ваню, ви бачите, що Ваня на першому місці, він зайшов, у нього було 860 підписок, а зараз у нього 1203 підписки. Бачите, яка шалена людина? Ото зайде таке чудо до вас, і вас підтримує, і вас підтримує. У мене, до речі, з наступного місяця почнуться зміни, так що, не знаю, як ви оціните, але у мене будуть зміни в зовнішності. Так що, готуйтеся, буде фейс нове. Так, ану, одну секундочку, я хочу щось ще покласти. Ось, давайте оцю просто покладемо штучку, і так зараз будемо виходити. Цей, одну секундочку, все. Ой, Алінку забирайте, Яночку дружимо. Так. Хочна закріпити. У вас немає сердечка. Народ без сердечка, я не закріпляю. Та я всіх драконів з сердечками, когось без сердечка закріплю, бо знаєте, що буде? Уб'ють мене. Так що сердечка має бути. Ого, Влад, дякую гарно. Влад поклав. Народ, Влад такий взаємний. У нього 4539 підписок. За ним слідкують 495 людей. Він геть кожного забирає. Треба заробити плюс 100 підписок людині. Чесно, народ, постарайтесь. Людина взаємна. Це не то, що там просто підпишіться. Людина підписується як на кожного. У нього 4000 підписок. А за ним слідкують тільки 400 людей. Боже, Влад, де ви знаходите таких невзаємних людей? Якщо не робимо плюс 100 підписок, я повертаю людині монет. Людина дуже взаємна. Всі, хто пишуть імена, вас 377 людей. З цих усіх людей хоча б 100 могло б підписатися. Людинка дуже-дуже взаємна. Костя, заберіть до себе, друзі. Лізу, дружим. Там скрині з 2 хвилинки відкриється. Дякую. Дякую. Спасібочки. Спасібочки. Це все мені? Ти все мені приносиш, ні? Дякую. Так, народжений в Україні. Давайте вас зглянемо. Має бути підписка на скриньку, має бути підписка на топчики. Будь ласка, пишемо у чатку тільки свої імена, нічого крім мене. Готель, дякую гарно. Дімка, дякую. Нагадую, скриня взаємна. Якщо не добуваємо плюс 100 підписок. Маул, дякую гарно. Я просто вийду, поверну людині монетки. Боже, ми з вами 74 в рейтингу. Дивіться, у людини 4540 підписок. Бачите, за ним слідкують 522 людини. Він кожнісінько забирає навзаєм друзі. І він не відписується. 4000 підписок. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш акаунт не йшов у тіньовий бан через те, що від вас відписується, треба забирати з тих людей, які підписуються навзаєм і не відписуються. Бо коли йде відписка від вашого акаунту, чи ти розумієш, що у вас не цікавий контент, і тоді ви трошки йдете в бан. А так, щоб у бан не йти, ви тримаєте взаємних людей. Заберіть нас, всіх підписуйте, і нас, і мене, і вас. Всіх забирайте. Бачі, дякую. Просто якщо ви зараз не підпишетесь, цих 360 людей не підпишеться, хоча б як мінімум 70 людей, то нема сенсу. Добре, я тоді сідаю блокувати. Народ, якщо 100 людей не підписується, так, Тоня, давай гляне твої підписки. Нема підписки, до побачення. Світлана, має бути підписка на скрині? Є. Віталік, має бути підписка? Є, Віталік. Томі 24, має бути підписка? Підписки немає. Томік, до побачення. Хто не має підписок на скриньку, до побачення. Так, Лексі, нема підписки, вимкнути, заблокувати, до побачення. До побачення! Дякую, гарно. Вступайте в нашу команду. Готелі, куди ви підписались? На мене підписок немає. Не обманюйте, будь ласка. Я вас дуже прошу. Зірочки мої, я не перший день в ефірі. Не перший день. Рувім, дякую, гарно. Рувім також на чатку заберіть. Влада, дружимо. Всіх активних в чатку підписуємо. Я вже в ефірі сиджу дуже-дуже довго, так що можете не обманювати. Вступайте в команду. Вступайте сердечко ще. І все. Ви були, Христя, на закріпі, а у вас були закриті підписки. У вас були закриті підписки, того ми вас і зняли з закріпу. Як тільки ви відкриєте підписки, напишіть, що відкрили, напишіть готово. Всі, хто не має підписки на скриньку, я вимикаю. До побачення. Юзер 11. Нема підписки. До побачення. Нема підписки. До побачення. Ото, коротше, вже. 8 людей пішло до блоку за те, що не мають підписки на скриньку. Ай-яй-яй-яй, як некрасиво. Як некрасивенько. Хто хоче закріпити, пишіть в чатку готово. Підписка має бути.